Вже багато років наші Збройні Сили приймають участь у спільних навчаннях, багато років наші Збройні Сили приймають участь у миротворчих операціях, але я хотів би звернути увагу ще на інше, чому цей закон треба схвалити терміново. Тому що якраз під час багатонаціональних навчань відбувається саме головне, а це установлення контактів між нашими офіцерами і офіцерами союзних нам країн. Відбувається формування такого бойового братерства. І в умовах російської агресії це надзвичайно важливий елемент підготовки до відсічі російської агресії. Хочу звернути увагу, що ми вже зробили перший крок до створення цих частин. Нас вже створена спільна литовсько-польська бригада, українсько-польсько-литовська бригада. Ми традиційно проводимо як сухопутні навчання, навчання протиповітряної оборони спільні, так і навчання на морі. Я дуже просто прошу всіх депутатів сконцентруватися і підтримати цей законопроект. Програма спільних навчань затверджена, все деталі логістичні відпрацьовані, і це важливий елемент підняття нашої з вами обороноздатності. Комітет підтримав це рішення одноголосно. Прошу зал підтримати. Ми всі повинні пам'ятати, що війни країни-агресора завжди закінчуються в столиці країни-агресора. Над цим треба працювати. Голосуємо за і продовжуємо роботу.